Так, маленьке уточнення з приводу розміру деталей. Якщо вам подобається зрізати багато, тобто залишати великий напуск по краю, щоб потім зрізати одним махом і вирівняти границю, то варто цей момент оговорити перед тим, як розпочнеться процес конструювання лекау, оскільки в даній версії ніяких напусків завів на те, що треба буде по 5 там, або навіть 4 мм відрізати по сторонам, немає. Я відрізаю міліметра 1,5 від сили 2, і то вже якщо 2, то це забагато. З урахуванням того, що під пресом деталь трохи розплющується, і в мене з'являється органічним чином ось ці напуски, які я зрізаю. Акцентую увагу на тому, що ось воно того варта, ця процедура зрізання. Я його зрізав, і край став набагато охайніше виглядати, що внизу, що по боках. Тому цей момент важливо говорити. Інакше, якщо взяти стандартний розмір деталі, зрізати, наприклад, звичний для вас там, 4 мм по периметру, то це виліться в те, що карман стане вущим на 8 мм автоматично, і ці зачищені області вони будуть тупо голими, їх буде видно, можливо, там клини їх перекриють, але суть в тому, що габарит карману зменшиться, картки вже туди не злізуть, не влізуть, тому цей технологічний момент важливо, наголошую, оговорити до початку. Прошив посередині кармани, таким самим чином, як і клин. Почав знизу, з відступом 2,5 мм від краю, для того, щоб тут шовчик ще й пройшов, і не перебивати потім ниточку. Знизу до верху, розгорнув заготовку, і зверху донизу пройшовся ще раз по тим же отворам. В результаті зверху в мене немає ніяких ні вузликів, ні закріпок, і це набагато приємніше потім в користуванні, нема за що чіплятись там руками або тими купюрами, що тут буде зберігатися. Вільні кінці виводжу на виворіт, зав'язую вузла, присмалюю, простукую і потім вклею і пришиваю це все до заготовки із блискавкою. Важливе зауваження, і яке потім може стати в нагоді. Перед тим, як це все пришивати, приклеювати, пришивати до гаманця, було б незайвим перевірити, чи влазить туди всередину ці картки. В даному випадку вони злазять ще й таким запасом, щоб користуватися цьому більш аніж вільно влазить і користуватися цим комфортно. Розмір картки, так, 86х54 мм відповідно, і відповідно треба себе перевірити. 86х54, так, це відповідає дійсності. Тут габарит у нас 200 мм, відповідно навпів по 100 мм на кожну сторону. Але при проєктуванні виробу важливо врахувати такий момент цікавий, що в нас картка впритул до шва не підходить. Ну не може вона фізично підійти, оскільки за рахунок пружності шкіри вона не одразу підіймається під 90 кутом, під кутом 90 градусів, після шва, щоб огортати той об'єкт, який там буде поміщатися, ну, картку, коротше кажучи. Не є так званий певний перехідний період. І цей перехідний період, як правило, становить приблизно 3 мм від самого шва до того місця, де може знаходитись, комфортно знаходитись границя самої картки. Тому, проєктуючи карман, я відштовхувався від того, що перше, зверху краєчок виглядав в мене на 12 мм. Це перший момент. Другий момент. Від нижньої границі самої картки до шва в мене буде 3 мм, від шва до краю 2,5 мм. Тобто внизу 5,5 мм, вверху запас 12 мм. Верхній запас можна робити такий, щоб ним, цим запасом було зручно користуватися, точніше карткою. Тобто він потрібен для того, щоб схопитись за картку, а не пінцетом виловлювати її з-поміж щільно притулених одної до одної сторін, там карманів, границь карманів. Комфортно взяли і потягнули. Тобто, відповідно, якщо картка була затиснута дуже сильно по довжині, то хоч скільки її буде виглядати, все одно тягнути буде незручно. Тому перший критерій, на мою думку, важливий для комфортного користування виробу, полягає в тому, що тут у нас був достатньо місця для того, щоб картка комфортно себе почувала по вертикалі. Так, по вертикалі, і був певний запас для того, щоб ми могли вільно її схопити, витягнути і користуватись виробом із задоволенням. Так, ось тут 12 мм, вони проявляються в тому, що у нас границя картки збігається з границею кармана. Все працює, можна збирати далі. Поки клей підсихає, згадав про таку особливість. Оскільки в нас клини будуть клеїтись до кармана саме по ось цій лінії, то було б не зайвим її збрусувати. Збрусувати по цій лінії частину шкіри для того, щоб приклеювати не до шару фарби на шкірі, а вже відповідно до самої шкіри. Ну і так воно буде набагато. До речі, ось і таймер на клей. Ну, трохи зачекає. Так. Кладу на край і збрусовую ледь-ледь, лише щоб зчистити шар фарби. Звісно ж, пам'ятаючи про те, що у нас вже і так побрусовані ці деталі, і зайво знімати не хотілося б. Так. І тут краєчок. Ось таким чином. Так, зайво можна зрізати ще й ось так. Ось, все, тепер ось це місце клин приклеїться набагато легше і буде триматися надійніше, нікуди не з'їде в процесі його прошивання, оскільки в даному випадку це буде під машиною відбуватись частково, під рукавною. Ні, в даному випадку це буде відбуватись вручну, але при шитті вручну зручніше, коли деталь не совується і ми доколюємо отвори. При шиванні по готовим отворам зручніше приклеїти, направляючи по голкам, для того, щоб не тримати купу деталей у руках, а край був міцнішим і більш жорстким. При шиванні на машині рукавні це, пробачте на слові, конче необхідно для того, щоб клин не вирвало від тиску цієї полички, на якій, власне кажучи, лежить заготовка, коли просувається під транспортиром. І при зшиванні в процесі доколювання вручну, чи я вже це казав, ну суть тому, що набагато зручніше, коли ця історія зафіксована, аніж вона ось так якось бовтається в повітрі і незрозуміло, де опиниться в наступний момент голка. Чи проб'є клин, чи проб'є повітря, чи взагалі буде щось незрозуміло. Тому брусуємо і клеїмо, так буде краще.